Державний центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Донбас» відкрився у Краматорську 2007 року. Тут безоплатно можуть пройти лікування та соціалізацію ті, кому це необхідно. Наш центр, он так и называется, центр комплексной реабилитации, предоставляет комплекс реабилитационных услуг, в которые входят психологическая реабилитация, социальная реабилитация, физическая реабилитация, физкультурно-спортивная реабилитация, профессиональная реабилитация и медицинское наблюдение. Особливістю центру є те, що окрім медичних послуг, пацієнти можуть отримати прикладну спеціальність. Здесь они могут получить профессию швеи, учетчики бухгалтерских данных, операторы компьютерного набора, операторы компьютерной верстки, операторы по обработке информации, программного обеспечения, водители категории «Б». Сьогодні реабілітаційний центр «Донбас» – це п'ятиповерхова споруда, на кожному з поверхів якої відремонтовані кабінети з сучасним реабілітаційним обладнанням, кімнати гуртожитку. Але так було не завжди. Олена Савченко працює тут з першого дня. Вона розповідає, що коли центр тільки відкрився, приміщення взагалі не були пристосовані. Не було отоплення, не було освітлення. Ізначально ми сиділи всі в одній кімнаті. Затем постепенно начали делать ремонт. Нового етапу розвитку центру набув після 2014 року, коли почалося активне співробітництво з міжнародними гуманітарними фондами, зокрема з ПРООН. Наша адміністрація обратилась к ПРООН і був совместный проект, который назывался «Местное развитие, ориентированное на общину 2», в результате чего мы получили отремонтированные комнаты в общежитиях, санузлы в этих жилых комнатах, мы получили два лифта и бойлер. Далі був наступний етап співпраці з ПРООН. Так, у 2019 році центр отримав ще партію реабілітаційного обладнання. Загалом в Україні діє 4 подібні центри, кожний з котрих обрав свою спеціалізацію. У Краматорську – це соціалізація людей з інвалідністю. Як потрапити у центр в Краматорську? Перше – з'ясувати у сімейного лікаря необхідний напрям реабілітації. Друге – зателефонувати у центр за номером 095 013 38 81, щоб отримати інформацію щодо послуг і документів. Третє – надати необхідні документи у відділ соцзахисту вашого міста. Четверте – чекати на виклик від співробітників центру.